Традиційно 6 і 7 числа цього місяця відзначається свято Купала, одне з свят з таким містичним чарівним ореолом. Є багато міфів, які пов'язані з цим святом. Один із них – це, власне, дата відзначення. 6-7 – це дата, пов'язана, власне, із відставанням церковного календаря. Традиційно це свято було прив'язане до літнього сонцестояння, до літнього сонцевороту. І відзначалося, власне, в період 20 по 22 червня. Ще за язичницьких часів, оскільки це свято досить давнє, воно має дохристиянські корені. Другий міф, пов'язаний, власне, із назвою, тобто це синтетичне поєднання двох абсолютно непоєднуваних речей – Івана і Купала, тобто свято християнського святого Іоанна Хрестителя і, власне, язичницького бога плодів, шлюбу Купала. Говорячи про свято, про обряди, вони суто язичницькі, і знов-таки і у Августинському літописі, і за записами Інокентія Гізеля спостерігаємо досить таке негативне відношення до язичницьких, як вказували практично бісівських обрядів, ритуалів. Але для народу в ці звичаї, традиції, вони були вкорінені в народній пам'яті, і церква не змогла побороти це, тому вирішили нанести, очевидно, певний такий ореол нової релігії. І, як і більшість традиційних свят, воно носить синтетичне поєднання і дохристиянського, і, власне, язичницького, і, власне, християнського елементу. Суть свята зводиться до символічного шлюбу води і сонця, власне, яке породжує родючість землі. Так само і у людському житті складалися сім'ї. Був сприятливий час для зачаття, народження дітей. Власне, це свято було характерне для багатьох індоєвропейських народів, ті самі і чехи, і німці палили вогнища символічні. Індуси, у них був аналог, власне, цього от гільця, яке прикрашало, завивалося стрічками, квітами. Дві ляльки, які виготовлялися на свято, Марина і Купайло. Традиційно є багато записів етнографічних. Марина являла собою гілку дерева, схожу на, яка за формою нагадувала людину. Її дівчата заквітчували, завивали стрічками, прикрашали намистом. Подекуди навіть вдягали якісь елементи вбрання, строю. Цю гілку виносили на місце святкування. Це було, як правило, підвищене місце, що ближче до сонця. Ну і, звичайно, бажано, щоб поряд була водойма. Також на деяких територіях виготовляли солом'яну ляльку Купайла. Власне, іноді робили навіть глиняне обличчя, вдягали у сорочку, в бриль, давали в руки батога, іноді вдягали у жіночу сорочку, вдягали намисто, залежно від території. Цих ляльок в ході святкових дійств довкола них водили коло. Потім пізніше Марину топили. А Купайла теж могли топити, а могли попередньо спалювати і знов кидати у воду. Тобто це разом із обрядом котіння палаючого колеса у воду знов-таки символізувало, власне, оце от поєднання вогню, сонця літнього, яке в найбільшій силі цей період, і води. Щодо обрядових дій, то задіяна була в основному молодь. Але спостерігали люди різного віку за цим дійством, і цікавий звичай був зафіксований на Чернігівщині. На Чернігівщині діти виготовляли теж свого купайла, брали оберемок трави, знову квітчували його квітами, травами і додавали обов'язково кропиву. Або просто брали жмут кропиви і закопували його в пісок. І потім хлопці по черзі перестрибували через цю кропиву. Той, хто не перестрибував, відповідно, опікався, поруч стояв один із дітей, вартовий,
який тих хлопців, які боялись стрибати, або які невдало перестрибнули, шмагав цією кропивою. Потім цю символічну ляльку або жмут кропиви теж топили. Тобто такі от цікаві обряди, знов-таки, які імітували от уже дорослі розваги, пов'язані з цим святом. Традиційно молодь стрибала в цей день через вогнище, стрибали і хлопці, щоб очиститися, і стрибали парами. Якщо пара перестрибувала через вогнище, не розійнявши рук, то це означало, що вони полюбляться і будуть уже до віку разом. Власне, ці стрибки вони мали символічне значення, очищення через вогонь, відголоски давніх обрядів, обрядів ініціації, що дійшли до наших днів. На Слобожанщині під час стрибків через вогнище хлопець і дівчина могли обмінюватися головними уборами, вінком, шапкою. Потім після стрибка знову повертали головні убори на місце. Традиційно Купальська ніч пов'язана ще з одним цікавим обрядом, обрядом ворожіння, ворожіння на вінках, коли кожна дівчина виготовляла віночок, прикріплювала до нього заздалегідь заготовлену свічечку, і такий от вінок пускався на воду. Якщо вінок плив рівно, рівномірно, значить дівчина мала вийти заміж. Якщо вінок починав крутитися чи тонув, значить буде в цьому році дівчина відповідно сама. Дивились також, до якого берега приставав вінок. Якщо він з того берега і чекали відповідно нареченого, вважали, що туди дівчина вийде заміж. Хлопці намагалися ці вінки перехоплювати, іноді навіть сідали на човни, спеціально ловили вінок. Тобто, якщо любилися, зустрічались хлопець з дівчиною, то той хлопець намагався відповідно піймати вінок своєї дівчини. Взагалі вінки робили із запашних трав. Традиційно із м'яти, васильку, барвінку, сокирок, резеди, любистку. Кожна трава вона мала символічне значення, і кожен вінок відповідно виготовляла дівчина так, щоб він був впізнаваним. Шапки і брилі хлопців також заквітчувалися, робили це відповідно дівчата. Взагалі-то Купальське свято вважається той час, коли трави в найбільшій силі. І в цю ніч і наступного ранку до першої роси збирали цілющі трави. Збирали це, як правило, або молоді дівчатка, або вже жінки у віці. Обов'язково брали з собою хліб, сіль, навіть іноді залишали гроші. Це все було як символічна жертва землі, як подяка за цілющі трави. Вважалося, що в цей день особливо активна нечиста сила, ті самі відьми навіть брали купальський попіл і ховали. Вважалося, на другий день жінка, яка прийде просити цього попелу, то вважалась відьма. Також відьми збирали листочки із марини, знову такі, які вважались, набували лікувальних властивостей. Жінки намагалися на наступний день після купальського дійства збирали віночки, які припливали до берега, і вішали їх біля худоби або зберігали у хатах, знову таки наділяючи їх цілющими лікувальними властивостями. З Купальським святом пов'язана гарна легенда про чарівний цвіт папороті, який нібито розцвітає один раз на рік у Купальську ніч і о 12-й годині ночі. І людина, яка знайде цю чарівну квітку, вона зможе побачити заховані скарби, вилікуватися від усіх хвороб, починає розуміти мову дерев, рослин, тварин. Взагалі-то для того, щоб зібрати цю чарівну квітку, потрібно було не злякатися нечистої сили. Були різні цікаві ритуали. Зокрема, вважали, що цю квітку треба розрізати мізинець на лівій руці, вкласти туди купальську квітку папороті, і відповідно тоді людина набуде чарівних властивостей. Звісно, це лише красива легенда, оскільки, як ми знаємо, папороть розмножується спорами, вона не цвіте. Для людей раніше це було абсолютно незрозуміло.
незрозумілим явищем. Ці спори їх не можна неозброєним оком побачити, тому з'явилась така красива легенда. Хоча під нею є певне підґрунтя, є певні види папороті, які випускають стрілку, схожу на квітку. Але це, звісно, лише видозмінений листочок. От той самий вожовник. Це рідкісні досить види папороті. Ну, на Полтавщині існувала легенда подібна про переліт траву, яка нібито змінює місце свого зростання і теж цвіте чарівною зірочкою купальську ніч, і знов-таки має чарівні властивості. Символічний рух сонця відтворювався через водіння кола. Зокрема, дівчата брались за руки і співали, водячи коло довкола Марини. Одна із таких от пісень, записаних на Полтавщині: «Ходили дівочки коло Мариночки, зелені два дубочки, парубочки, червона калинонька, то дівочки. Як пішли дівчата в ліс по ягодочки, та й прийшли їм три річки бристи і Дунай плисти. Усі дівки Дунай переплили, дівка Марина в Дунаї втопилась, на дівці Марині плахта чорнитка. Як дійшли слуги та до мачухи, не жаль мені дівки Маринки, а жаль мені плахти чорнитки». Такі подібні пісні, традиції, характерні різні для різних регіонів, знайшли своє відображення, мальовничі обряди, традиції у живописі, у декоративно-ужитковому мистецтві. Зокрема, у фондах Чернігівського обласного художнього музею зберігається робота «Декоративний розпис Тамари Гордової». Це чарівна купальська квітка, яку зобразила художниця, і полотно, яке дуже подобається всім відвідувачам, картина Івана Соколова «Ворожіння дівчат в ніч на Івана Купала». Взагалі, Іван Соколов – художник російського походження, який назавжди закохався в українську природу, мальовничі звичаї і традиції українського народу і пов'язав свій творчий шлях і життєвий шлях із Україною. Близький друг Тараса Григоровича Шевченка, якому Шевченко склав протекцію для відвідування місцевого поміщика Григорія Галагана. Сам Іван Соколов, він із 1854 року подорожував українськими селами, замальовував обряди, звичаї, традиції в характерному романтичному ключі. І, власне, із 1860-х років він постійно живе, працює в Україні. Одне з останніх полотен, написане художником, це дівчата, які ворожать на вінках, які, власне, зберігаються в фондах нашого музею, привертає увагу чарівною атмосферою купальської ночі, контрастом нічного освітлення, природного освітлення від місяця і штучного тепла від тріски. Власне, одне із полотен, яке варто побачити, відвідавши наш музей. Тому сподіваємося, бажаємо гарного святкування, сподіваємося, що ви пам'ятатимете звичаї і традиції свого народу, ну і по закінченню карантину відвідаєте музей і побачите, зможете побачити шедеври нашої колекції.